Угорщина – містечко Загонь. Щодня сюди прибувають чимало українських переселенців. На залізничному вокзалі зустрічають волонтери. Кукурудзі палички, обов'язково фрукти, як бачите, яблуко, апельсини. Кукі. Солодощі. Волонтери допомагають з перекладом, пояснюють, де можна оселитися. Тут працюють добровольці з усієї Європи, готують для українців і гарячі обіди. Є тут і дитяча кімната. Пані Юдіт показує нам дитячі роботи. Ми тут маємо дитячу кімнату. Тут діти грають та малюють, можуть розслабитися, заспокоїтися, відчути себе у безпеці. Ви можете бачити, майже всі роботи дітей – це українські прапори, карта України. Вони хочуть миру. Із Загоні жителі можуть добратися в різні країни Європи. В столиці Угорщини їдуть на соціальному безкоштовному потязі. Ми довго дуже путешествовали, приїхали за дітьми. Зараз ми з Венгрії опять приїхали, щоб за дітьми, щоб відвести в Венгрію. А звідки родом? Із Києва. Та чимало українців чекають потяг не в Європу, а додому в Україну. Стріляли, під ноги снаряди падали. Важко дуже було. Були і в Молдавії, і в Румунії були, сюди приїхали. Неділю тут, в Будапешті. А зараз що чекаєте? Їдемо на Україну, додому. Повертаєте? Повертаємося. Страшно, їдемо додому. Жителі України вірять, що вже найближчим часом зможуть повернутися у вільну незалежну Україну.